Посмотри, у нього сочиться, з глазу тече. Це відео волонтери та зоозахисники зафільмували поблизу приватного конегосподарства. У полі без сіна і води були прив'язані 5 коней. Тварин без їжі тут залишив їхній господар. Коні всю зиму простояли в таких умовах, і вони ні води, нічого не бачили. В основному він їх тримав всіх на учхозі. На учхозі, де тупо кущі, гнила трава і нема нічого. І так вони харчувалися, вони розгрібали копитом сніг і просто гризли цю гнилу, що от ви бачите зараз є. Знесилених тварин обстежили правоохоронці та ветеринари. Оглядаємо коней, описуємо згідно паспорта, згідно який там вік, яка порода. За словами власника, у вас приблизно 30-35 коней, так? Половина тут, 12, остальна в Чемірівцях. 5 коней і на одного немає паспорта. Коли активісти потрапили на територію ферми, то побачили тут 2 трупи коней. Мертвими знайшли корову та гусака. Волонтери кажуть, усіх тварин господар заморив голодом. Коли я побачив перший раз оцей сарай, де він тримає коней, ну, в мене все перевернулося, тому що зимою тут практично тільки трошки від снігу перекриває, трошки дах, а все провітрюється, ну, жахіття. Поліції підприємець заявив, що має 35 коней. Волонтери та правоохоронці знайшли лише 5 тварин. Показувати решту господар відмовився. 10 коней загинуло, 10 я здав на бойню. Правильно считаете? 20 минус. Считайте. А ви нам покажете, чим ви їх годуєте? Ні, цього я вам показувати не буду. А чого? Це ж нормально. Ну, туди я не маю їх завести. Тюковане сіно люди мені підвозять систематично. Є люди, які мене постійно підвозять. Ветеринар, переглянувши відео, зафільмоване на фермі, вжахнувся. Каже, за десятки років практики таке бачить уперше. Як в Бухенвальді люди були. Тварина – це не тварина. Це півтварини чи 1/3 тварини. Є жорстоке поводження з тваринами. Через жорстоке поводження з тваринами поліція відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці та волонтери шукають можливість забрати тварин на реабілітацію. Провадження кримінальне вже відкрите за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Тварина, яка загинула останньою, взята на експертизу, щоб встановити причини саме її загибелі. Раніше дане господарство неодноразово відвідали фахівці Держпродспоживслужби, які складали на нього протоколи. Зокрема, влітку було виявлено 16 порушень. Виписували штрафи, які ця людина штрафи не сплачувала. Щоб домогтися вилучення тварин у фермера, волонтери прийшли під будівлю обласної поліції. Активісти вимагають негайно передати тварин на перетримку. Щоб притягнути підприємця до відповідальності, зоозахисники обіцяють звернутися ще й до прокуратури. Ольга Столяренко, Хмельницька область, 5-й канал.